У мирному житті дитина б сказала, що це сонечко. Проте зараз воно має вбивчу силу. Такі сліди від російських снарядів тут можна зустріти безліч. Результат – побиті вікна, посічені стіни будинків. Відновити пошкодження та забезпечити усім необхідним інгульчан допомагає місто. 9 липня російські війська обстріляли мирний Інгулець. Пошкоджень зазнали 25 житлових будинків, дитсадок, школа та 4 об'єкти бізнесу. Того ж дня місто виділило необхідний ресурс з резервного фонду для відновлення зруйнованої інфраструктури. Оперативно взялися і за адресну допомогу. З другої доби після обстрілу міста розпочало допомогу, щоб мешканці Інгульця могли відремонтувати свої будинки після обстрілу. І ми видали і скло, і ОСБ, і 4 криші, на котрі прилетіли нас ці снаряди, видали всі матеріали для того, щоб ми змогли все допомогти. Безумовно, і школу зараз вже закінчуємо встановлювати. Скло і дитячий садок. Сьогодні ми закінчуємо повністю виконувати всі роботи, щоб він був у нас захищений. Потрібно ще вирішити питання по склопакетам для нашої школи, котрі ми зараз будемо вирішувати. Значні ушкодження у цій школі. Типові вирви на асфальті, розбиті вікна, пошкоджений дах. На сьогодні вже відновлено 36 дерев'яних вікон і на черзі металопластикові вікна. Завдяки міській раді дуже вчасно надана допомога. Були організовані бригади, які допомагали прибирати скло, сміття, встановлювати нове скло. Професіонально працювали хлопці і ми на сьогодні маємо вже відновлені вікна. Мешканцям, чиї оселі постраждали від обстрілів, місто виділило матеріальну допомогу. Вчора отримали? Отримали, матеріальну вже отримали. Да, бачила вчора на карті. Півмільйона вже виплатили всім. Ми інші платежі не зробили по казначейству, а ці платежі всі зробили. Своєчасна допомога, тому що, як то кажуть, в суботу це трапилося, да, ці вибухи, а в неділю вже нам допомагали. Оперативно була організована робота з прийому і опрацювання заяв. Першочергово розглядалися звернення про пошкодження у житлових приміщеннях. 256 таких заяв уже опрацьовано. З міського бюджету виділені кошти на загальну суму майже 500 тисяч гривень. Матеріальна допомога надавалася людям, яких постраждали вікна, скло, яке йде по фасад здання. Тобі ж кухня, спальня, отаке ім'я. Ми приймали з перших днів акти, не приймали, обслідували. Виходила комісія, обслідувала ці всі домоволодіння, заставлявся акт. Приходили люди, мешканці постраждалих помешкань, писали заяву. І це все ми передавали на тимчасову комісію по пошкодженню, яка визначала суму виплат матеріальної допомоги. Вже було перечислено на картки банків і на Укрпошту 256 заявників. Розмір допомоги залежатиме від того, яких пошкоджень зазнало домогосподарство. Гроші може отримати або власник, або людина, зареєстрована за цією адресою. Люди дуже вдячні, тому що Інгулецький райвиконком не залишили людей в трудну хвилину. Перші ж дні почали надавати допомогу. На перші поверхи давали листи ОСБ, вище на поверхи – плівку. Це поміч велика. Криші, при тому, що у нас пострадали криші, дали рубіроїд для проведення робіт. Вчора я, наприклад, вже отримала допомогу на відшкодування. У мене пошкоджені вікна, балкон, і я на 5-му поверсі живу, у мене стеля ще пошкоджена, і, власне, там потрібно її ремонтувати. Спасибі, звичайно, нашому місту, нашому меру, нашим депутатам за те, що не залишають нас в біді.
Всі, хто подав заяви на допомогу для ремонту житлових приміщень, обов'язково її отримають. Таке запевнення почули на зустрічі мешканці Інгульця. Ми і подальшому будемо дивитися, як йдуть ремонтні роботи. І я вважаю, що будемо допомагати всім людям, котрі постраждали від воєнних дій. Юлія Вітряк, Євгеній Жулай. Цей день.